У шлюбі 6 років, а наше усе життя, говорять Світлана та Петро. Одружилися вони у день закоханих. Проживають у Каховському геріатричному пансіонаті. Ми зі Світланою почали зустрічатися в 2013 році. Потім я їй пропонував їй вийти заміж 14.03.2015 року. Петро народився і виховувався в інтернаті у Фастові. Світлана у 5 років потрапила до Олешківського інтернату. Коли Петру виповнилося 11 років, його перевели до цього ж інтернату. Чоловік говорить, що зі Світланою там не бачився, а от дівчина розказує, що звернула увагу на хлопця ще в Олешках. І коли обоє опинилися у Каховському геріатричному пансіонаті, упізнала його одразу. Я коли приїхала, я впізнала знайоме обличчя. Зараз Світлані 28, Петру 34. Подружжя бере участь в усіх заходах і концертах, які у пансіонаті проходять щотижня. Ще Світлана захоплюється в'язанням, а Петро любить музику. Подобається подружжю дарувати один одному подарунки. Браслети, кольє, квіти. Найкращий подарунок я подарував – це великий плюшевий медвідь. Світлана та Петро розповідають, що люблять гуляти біля річки та згадувати приємні миті свого життя. Як грали у боча, як Світлана перемогла у конкурсі краси. Вони впевнені, що попереду в них ще багато цікавого. Наприклад, одна мрія на двох. Побувати в Києві і мечта така, щоб ще раз увидіться з родственниками. Чи щасливі у шлюбі, родина Кравченків відповідає так. Ми вважаємо себе щасливими людьми, бо ми кохаємо друг друга. Бо любов у нас окрыляє. Ріка Авдєєва, Владислав Купрієв. Новини на Суспільному. Херсонщина.